10 років поспіль ветерани праці УАП та Фішер Мукачево отримають щорічну матеріальну допомогу. У першій декаді жовтня пенсіонери, котрі пропрацювали на фірмі не менше 10 років, отримують грошовий презент у розмірі 1000 гривень. В умовах складної економічної ситуації в країні ця підтримка для колишніх працівників фірми дуже доречна, кажуть ветерани праці. Вона завжди була потрібна, особливо в наше час. На пенсії тепер не дуже, тим більше повищення. Звісно, що потрібно. Люди ж, пенсія малесенька, не всіх. Ну, наприклад, у мене і 2000 немає пенсії. Так. Ну, а це велика допомога. Цього року 223 пенсіонери отримали щорічну матеріальну допомогу. Це, за словами голови профкому, свого роду подяка від керівництва колишнім працівникам фірми за їх вклад у розвиток підприємства. Наша фірма патріотична, вона не забуває нас, пенсіонерів, ми дуже раді за це. Це повага до пенсіонерів, до нас. За словами пенсіонерів, це гідний приклад для наслідування іншим підприємствам. Це єдин Мукачевий, що не забуває за пенсіонерів. До того ж, така підтримка пенсіонерів на фірмі не єдина. Згідно із колективним договором, колишні працівники фірми мають можливість звертатися по матеріальну підтримку у разі складних життєвих обставин.